мне сна, полечила зубы, а тут птички поют. Такая деловая иду. Долго меня лечили. Укол даже сделали. Конечно, лечат тщательно, досконально. Навіть самі важкі канали, бо в мене там канал кривий, і вони залазили туди тими голками, годину лічили, два лікаря. Так птички поють, співають, трохи знеболювальне вкололи, то трохи... Фейс мій занімів. Там дистрон. Купила трускавик, лікарю дала. Так захотілось. І собі теж купила помідорів тут в Оломіні. Треба зробити візитки. Зробити візитки масажиста. Бо можна роздати всім жінкам, може хтось і сходиться на масаж. Надо якось не забути. Тут так добре в Оломіні, наче в селі, наче в місті. Пташки співають, собаки гавкають. Наче вдома на Україні. Короче, я вже отошла від клініки стоматологічної. Взяла себе хот-дог. І забула, що у мене тут онемело. І от ця частина, вона... слабо работает. И взяла такой хот-дог с острым соусом. Лепнула на лицо так соусом. Особо не чувствую. Короче, салфетка, ну, не сильно большая. Ну, как-то справилась. Короче, обмазалась этим соусом, пошла, нашла вот этот парк, мусорку, вытянула сосиску, вытерла от соуса, съела. Короче, прикол. Короче, такие-то дела. Пока шла по дороге в стоматологию, то там дядька продавал такое огурцы, помидоры и клубнику. Такой поемник, ну, лоточек клубники 10 злотых. Думаю, ну возьму этому стоматологу, угощу и себе. И взяла еще помидоров и огурцов. Потому что ж сегодня же завтра выходная. Хотя сейчас уже 2 часа дня. Вот я выходной этот, его почти нету. Пока я доеду домой, сейчас еще могла бы пойти на автобус, но забыла и поперла на поезд. Но мне как-то поездом больше нравится. Разговариваю так, потому что эта часть, хотя уже отошла почти от соуса, от всего, короче. В общем, что могу сказать? Зараз піду на поїзд, то згадую, що хотіла розмовляти українською мовою. І виходить так, що я трохи розмовляю російською, трохи українською. Але добре, можна ще на польській мові побалакати. Тут поки йшла, то бачила локал до оренда. Оренда приміщення, таке маленьке. І думаю собі, то гарно було б так орендувати, працювати як масажист. Цікаво, чи тут буде люди, чи будуть, чи не будуть, невідомо. Трохи ризиково на даний момент. Да і взагалі трохи ризиково. Бо найкраще то, якщо якась їжа, чи ще щось, то воно таке, що завжди буде в ціні. А якщо масажист, то невідомо. Буде, ясно, що буде... з часом, але то з часом. То хіба що в тим локалу, якщо там можна, ліпше щось таке їстівне продавати. Ото такі справи. Ну так все. Піду, поїду додому. Така гарна погода, сонячна. І так дивлюсь і думаю, що такий парк, як і в Чернігові, як і в Києві,
хоч би вже був мир, бо то найкраще, що може бути, коли немає війни, нема нічого такого, і тільки мир і спокій. Бо людям і так важко жилося, а зараз то взагалі. Але я зауважила, що якщо раніше люди нили тяжко, то зараз хіба перестали нити, бо зараз вже стало не то, що тяжко, а страшно. А раніше всі тільки мовили, що важко, там ціни ростуть, все дорожчає. А зараз то вже ніхто про те навіть не згадує. І якась прийшла переоцінка всього того. То, хоча ж трудно назвати позитивом, але хоч щось. Не знаю, як воно далі буде, але дуже надіюсь, що війна скінчиться і люди будуть жити щасливо і тихо. Але то хіба надія. Надія на Бога, на людей, що кожен, маючи в собі силу, Бог, то така енергія, яка знаходиться в кожній людині. І якісь люди не вірять, там кажуть, я не вірю, там ще щось. Бо думають, що це якась особа чи хтось, а це насамперед людина, і вона діє, і робить якісь вчинки, рятує там, комусь допомагає, і то є Бог. Це така енергія миру, добра, позитиву. Там, де є якби життя, мир, позитив, то є Бог. А там, де навпаки, то вже не від нього. То я так думаю вам.